Привіт, мене звати Владислав Макур. Мені 6 років. У мене є черепашки і рибки вдома. Я за ними доглядаю і годую. Мою маму звати Роксолана, а мого тата Володя, а мого братика Світік. Я дуже обожнюю на велосипеді їздити. І малювати. Ми там того року їздили на відпочинок, і я плавала у басейні. У мене є дідусь і бабуся. Мого дідуся звати Богдан, а мою бабусю Надя і Оля. Я дуже з ними люблю бавитися. Привіт, мене звати Вероніка. Я люблю дуже малювати, писати, кататися на самокаті. Найбільше я люблю ходити в школу. Мою маму звати Наталя. А тата звати Едік. Ми з батьками гуляємо, катаємося. Їздили на море, в Карпати. У мене є подружка Ліля. Я каталася в Карпатах на кониках. Скоро в мене випускний. А де ти будеш? У мене випускний в садочку. У мене має бути гарне плаття і рожеві туфлі. Бабусі, дідусі, я дуже люблю бабусі помагати вареники ліпити. І в мене є 3 котики в селі. А що ти з ними робиш? Я з ними граюся. А як їх звати? Сірушка, Зірочка і Рижик. А в мене є собака Кіра. Я з нею теж граюся, їх купаю. Привіт, мене звати Романа Володькій. Мені 4 роки. І я ходжу на нагрузку. І ще я на народні танці ходжу. І я люблю своїх батьків. І люблю. Мию прискаватор на пальці. Я люблю їздити на велосипеді. Ми з батьками подорожуємо. Що тобі здебільше запам'яталося? Що ти бачив взагалі? Бачив море. І я плавав. Ти вмієш плавати? Так. Бачив ресторан на морі є. Я бачив великий акваріум. А я дуже люблю вчити віршик. Зараз розкажу вам віршик Шевченка. Мені однаково, чи буде жити в Україні чи ні. Чи хто згадає, чи забуде, у нас нього на чужині, однаковісенько мені.
чому твоя матуся фарбує собі губи? Щоб була гарна. А без помади не гарно? А який колір помади тобі більше подобається, коли мама фарбує? Червоний. А чому червоний? Мені саме більше подобається червоний і жовтий. А якби мама не фарбувалася жовтою помадою, вона би була гарна? Щоб була красива. А якого кольору має бути помада, щоб вона була красива? Червоний. А чому червоний? Ну, бо мама завжди любить червоний колір. А коли б вона без помади, вона буде красива? Так. Бо що були гарні. А що без помади не гарна, мама? Без помади не гарна. А якого кольору помада має бути, щоб мама була гарна? Червоного або рожевого. А чому такі кольори? Або, наприклад, не жовтий, не синій? Такі не бувають. А звідки ти це знаєш, що такі не бувають? Бо таких і нема таких. Розкажи про свій будиночок на дереві. Дерев'яний. А якого кольору? Ти би пофарбував, чи він би був дерев'яний? Синьо-білий. Зверху білий, а знизу синій. І що б ти туди поставив, свій будиночок? Наприклад, іграшки чи комп'ютер? Іграшки і комп'ютер. А пускав би туди батьків? Ні, а чому? Бо вони тяжкі. А друзів таких, як ти, би пускав, так? Бо вони легенькі. А дівчаток? Тато мій дуже багато їсть, і тому й не хоче батьків пускати. А дівчаток би пускав? Жовтий. Жовтий. І що би ти туди поставила? Планшет. І все? І ігрушки. А інтернет там буде? Не знаю. Чи в планшеті ти би поскачувала собі вдома і там би гралась, так? Так. А кого би туди впускала? Матвій. Це хто? Мій брат. Тільки його би впускала, так? А батьків? Теж. І вони би влізлися всі? Так. Мав бути червоний, або синій, або жовтий, або зелений. А давай вирішимо все-таки, який колір? Синій. Синій, добре. Синій будиночок на дереві. І що би ти туди поставив? Моє ім'я. Твоє ім'я поставив би? Щоб на будиночку писало будиночок Ромчика, так? Так. Добре, а всередині що би мало бути? Іграшки, комп'ютер або книжки, наприклад? Так. Що би ти поставив? Ставив іграшки, або машинки якісь, або конструктор. А батьків туди би впускав? Пускаю. А ще кого би туди запрошував? Запрошував Варю. Хто це така? Це дівчинка, яка ходить зі мною на танці. А тобі подобається? Так. Хто такий хірург? Люди. А що люди, хірурги, роблять? Укол дають, палець, чи сюди дають. А звідки ти це знаєш? Я ходила, віддала кров з пальця. Лікарі. А звідки ти це знаєш? Думаю. Добре, а хірург – це лікар. А що він лікує? От що має заболіти, щоб хірург полікував? Ножка. Людина. А що вона робить? Вона ходить. Хірург ходить, так? А куди він ходить?
роблять? Що хірурги роблять? Йдуть додому, йдуть дітей в садик. Жили-були котик і Піник. Котик пішов по дрова і каже Пінику, залишайся вдома. Якщо прийде лисичка, не обзивайся. Як прийде лиса, не говори до неї. Пішов котик по дрова. А лисиця каже, вийди півдоку до мене, а в мене золота пшениця, медова водиця. І півдик вийшов, а лисиця його злапала і понісла собі дому. А півдик кричить, котику, братику, несе мене лиска по самому хвосту, та самому хвосту, порятуй мене. І котик нічого не чує, і півдик ще раз кричить. Ой, котику, братику, неся мене лиска по своєму хвосту, на своєму хвосту, порятуй мене. Поки котик прибіжить, то лисиця його вже додому понісла. І було в неї 4 дочки і 1 Пилипко. І каже лисиця, ви тут нікого не пускаєте, а я піду в ліс. Котик задумався, взяв скрипочку і пішов до лисичної хати. І співає, а у лиски нові двір, на цвіточки нові двір. Одна гарна, друга гарна, а третя ще краще. А старша сестричка пішла подивитися, хто там грає. А тільки не встигла подивитися, а котик її в мішок раз і вже немає її. Котик зловив її і так всіх забрав, навіть сина Пилипка. Мішок пішов все забрати, їсти, побив тарілки і забрав півника, і вони пішли додому.